Перші відвідувачі та учні науково-тренінгового центру – школярі. Разом із вчителями вони приїхали, аби здобути практичний досвід надання невідкладної допомоги. Так як в школі немає таких реквізитів, тому ми не маємо змогу проводити практичні заняття. А тут ми навчилися дійсно діяти на практиці, яка показує у нас досить часта практика. Найскладніше це було робити масаж серця. Тривало якби і фізично, і морально прикладати сили. Якщо все правильно робити, то це не так і ж і важко. Навчання проходить у два етапи: перший теоретичний, другий практичний. І як запевняють тренери, останній значно дієвіший. Лекція, в принципі, це одне. І навіть школярі вони послухали так, але от вони пішли там собі щось думають, ага, можливо, вже щось забули. А коли от приходять на такий тренінг, перед ними практично, от наявні муляжі, і вони вже на практиці поетапно ми їх ознайомлюємо з тим, що потрібно робити. На базі академічного відділення діє кілька тренінгових класів. Вони оснащені спеціальними манекенами, на яких можна відпрацювати основи реаніматології. Початковувати любу роботу потрібно з нуля. А рахуйте, що ці манекени – це є той нуль, з якого починають наші діти. Взяли ми, кажу, 10-11 клас, тому що рахуємо їх основними такими, які повинні передбачити майбутність свого розвитку і своєї професії. Наразі таке навчання проходять старшокласники ужгородських шкіл. Однак на сайті центру вже можна подати електронну заявку і зареєструватись до участі у тренінгу. Навчання, як запевняють спеціалісти, безкоштовне, адже покликане врятувати не одне життя.